Пані Галина хворіла на коронавірус ще до Великої війни. Тоді перенесла його тяжко. Кілька днів провела у реанімації. Розповідає, лікарі діагностували недугу лише за тиждень. От ноги як заболіли, от так і хожу з цих пор, це вже года три. Это у многих такие были. Ну, возраст, такой побочный эффект. Так что, а так нет, ну, нормально, без паники. 5 смертей від ковіду, стільки випадків минулого тижня зафіксували в області. Чи бояться захворіти дніпряни? Давайте дізнаємось. Ну, я вважаю, це чисто індивідуальний імунітет, срабатує у кого як. Ну, заболею, значить, переболею, тому ну, від цього ніхто не застрахований. Не переживаю, тому що у мене імунітет хороший, не болею взагалі. Мабуть, ні. Чому? Тому що якщо воно неминуче, то воно неминуче. Зробити вакцину, мабуть, да. А захворіти? Ну, захворіти можна всіляко, заразитись кругом. Тобто на вулиці, без маски, з маскою. Не боїться захворіти і пані Галина. Всі ми ходимо під Богом. Боїсь, не боїсь, якщо положено, то заболієш. Тому... Ну, все в мірах розумного. В Україні з жовтня триває епідемічний сезон. За останній тиждень з ознаками ГРВІ до лікарів звернулося понад 9 тисяч людей, розповідають фахівці. Якщо відносно COVID-19, то в загальній структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій на COVID-19 припадає 15%. І це 1400 випадків було зареєстровано за минулий тиждень. Коронавірус має кілька підвидів, та фахівці заспокоюють. Наразі вони не найтяжчі. По останніх даних ми відмічаємо циркуляцію саме таких різновидів омікрона, да, там XBB підтипів, і також реєструється, у нас зареєстровано циркуляцію штаму Еріс. Аби попередити захворювання на COVID-19, окрім вакцини, фахівці радять робити профілактику, регулярно мити руки та використовувати антисептик, уникати скупчень людей, провітрювати приміщення, використовувати зволожувач повітря, достатньо спати, збалансовано харчуватись та не забувати про фізичну активність. І наголошують, є групи населення, які обов'язково повинні подбати про своє здоров'я. Це люди з ослабленим імунітетом, літні люди, які вже перенесли якісь інші соматичні захворювання. Потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Лікар порадить, в якому порядку, якою вакциною вакцинуватися, і тоді вже піти на пункт щеплення. Медики радять спочатку звернутися до сімейного лікаря, він обере вакцину та направить до пункту щеплення. Каріна Зейналова, Ілля Кононов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».